Звеселяють людей та несуть добробут у кожній сім'ї. Біля Катедрального собору Святого Воскресіння на третій день Великодніх свят місцева дітвора відсвяткувала народні гаївки. Вже 20-й рік поспіль самодіяльні колективи народних домів, шкіл та центрів творчості відтворювали українські звичаї з нагоди Великодня. На такий прекрасний день, який несе в душі відродження, надію, радість, любов. Ми так само приготували гаївки старовинні, які зазвичай співали наші предки. Звичайно, в кожній гаївці закладений код нашої української душі. І оцей код ми несемо і будемо нести. Традиційний одяг, танці та веснянки. Старовинні гаївки лунали не лише в середмісті, а й біля кожного храму. Відтак люди святкували Христове Воскресіння та початок весни. Кожним роком традиції все більше і більше підтримуються. Більше того, вже другий рік поспіль буде відбуватися в Великодній фестиваль «Катедральні дзвони», який з 2 травня починає тут в місті Івано-Франківську. Це означає, що традиції відновлюються все більше і більше учасників, як професійних, так і аматорів, бере участь у заходах. Віра Ковцун, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.